Вітання усім! Ви просили сонця та спеки у вихідні? Ви хотіли на пляжі і засмагати? Ваші прохання почуто. Нас чекає спекотний вікенд. Без жодної хмарини та поривчастих вітрів. Час прогнозу погоди на 9 каналі. Отож, субота та неділя в нашій області будуть спекотними. Вітер буде ледь відчутним, без поривів. Опадів не очікується і навіть хмарки не прийдуть на небосхил. Хіба деінде, аби тільки прикрасити собою липневе синє небо. Так у Дніпрі вікенд буде якраз для походу на пляжі. Бо вдень сонце розжарить місто до плюс 33. Вночі температура впаде до 19-22 градусів із плюсом. Вода біля берегів Дніпра – плюс 22 градуси. В спеку про питну воду слід пам'ятати. Вода від торгової марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Добряче припікатиме в Марганці та Нікополі. Денна температура в цих містах – плюс 32. Вночі стане трохи прохолодніше – плюс 23 та плюс 24 відповідно. У Кривому Розі та жовтих водах яскраву таріль сонця можуть прикрити собою поодинокі пухкі хмарини. Але опадів від них чекати не слід. Ночі в цих містах будуть теплими – від плюс 22 до 25 градусів. А в день так само спекотно – від плюс 29 до плюс 33. Сонячні вихідні прийдуть і в Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград. Денна спека обіцяє від 30 до 33 градусів. Ніч обіцяє трохи знизити температуру – від плюс 23 до плюс 25. Будьте обережні раннім ранком на дорозі в напрямку Павлограду. Очікується густий туман. І вже в понеділок синоптики обіцяють нам легкі короткочасні опади та зміну напрямку вітру. А що ж у вихідні там на морях? А на морях погода просто ах! Одеса буде приємно теплою. Плюс 28, плюс 29 градусів в день та плюс 22 вночі. Хвилі Чорного моря матимуть температуру плюс 23. У сонячному Бердянську в день пригріє до плюс 30, а ночі будуть липнево-теплі – плюс 25. Температура води в Азовському морі – плюс 24 градуси. Отож, готуйте мохіто та діставайте кептарики від сонця, бо на носі вихідні. А вже в понеділок о цій порі на 9 каналі знову про погоду. З вами була Тетяна Запаря. Па-па!